Загострюється ситуація довкола Запорізької АЕС. Окупанти вчетверте обстріляли станцію. Поцілили неподалік першого енергоблока. Енергоатом повідомляє, що пошкоджена помпова станція господарсько-побутових стоків. Поблизу фіксують масштабне задимлення. Так, дійсно, сьогодні по енергодару було випущено близько 10 ракет. І ці провокації влаштовують російські окупанти. Влучили в промисловий майданчик Запорізької атомної електростанції. Також влучено в промислові зони міста. Персонал атомної електростанції все одно йому потрібно залишатися на території міста і ходити на роботу, щоб просто не залишити безконтрольовану атомну електростанцію. Тому виїхати всі з міста Енергодар, бо це специфічне місто, просто не зможуть. Російські окупанти намагаються штурмувати позиції Збройних сил України одразу на кількох напрямках. Зокрема, за даними Генштабу ЗСУ, на Донецькому напрямку противник намагається зайняти вигідні рубежі для подальшого відновлення наступу на Краматорськ та Бахмут. Аби скувати дії та не допустити перекидання наших підрозділів на інші напрямки, інтенсивно обстрілює райони вздовж усієї лінії зіткнення. Окрім цього, росіяни безуспішно намагалися покращити своє тактичне положення неподалік Григорівки, Верхньокам'янського та Іванодарівки. ЗСУ відкинули ворога на раніше зайняті позиції. Активний наступ окупанти проводили і в напрямку Мар'їнки та Пісків. Утім, зазнали втрат та відійшли. На Бахмутському напрямку противник обстрілював із танків ствольної та реактивної артилерії території в районах населених пунктів Бахмут, Костянтинівка, Білогорівка, Весела Долина, Зайцеве, Яковлівка, Кодема та Курдюмівка. Задіяв авіацію для завдання ударів неподалік виїмки Спірного, Бахмута, Соледара і Зайцевого. Ворог штурмовими діями намагався прорвати оборону наших військ та просунутися у напрямках Яковлівки, Бахмутського, Зайцевого, Вершини та Дачі. Українські воїни завдали окупантам втрат та змусили до втечі. Теракт в Оленівці. Журналісти-розслідувачі американського видання CNN довели причетність Росії до вбивства українських полонених. Вони проаналізували фото з місця трагедії, супутникові знімки та опитали криміналістів та експертів зі зброї. Фахівці поки що не розповідають, що саме призвело до смерті полонених, проте виключили застосування «Хаймарс». Зокрема, експерти вказують на те, що ракетна система призначена для ураження цілей, що знаходяться за декілька десятків кілометрів. При цьому в'язниця в Оленівці розташована всього за 15 кілометрів від фронту. Крім того, ракети «Хаймарс» потужні і у разі влучання залишають після себе велику воронку. Будівля, в якій утримувалися українські військові, мала тонкі стіни і металевий дах, тому б точно не витримала удару. Офіційні урядовці США також відкинули версію використання «Хаймарс». Експерти вказують на спалах зсередини будівлі, а не вибух ззовні. Найбільша втрата російської авіації з часів Другої світової війни. Вибухи на території військового аеродрому Саки біля Новофедорівки в окупованому Криму стали нищівним ударом для росіян. Журналісти CNN повідомляють, що за останні понад 70 років Росія ще не втрачала стільки винищувачів за один день. Науковий співробітник Азіатського інституту Гріфіта та колишній пілот ВПС Австралії Пітер Лейтон дослідив супутникові знімки, які зафіксували авіабазу Саки до і після вибухів. CNN припускають, що знищені військові літаки могли бути бомбардувальниками Су-24 і багатоцільовими винищувачами Су-30. Також науковець зазначив, що ще два літаки були пошкоджені, та підкреслив, кадри свідчать про те, що це була навмисна атака, а не нещасний випадок. З початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація втратила в Україні дві ескадрильї новітніх винищувачів Су-35, а це близько 24 літаків. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, за тиждень сили ППО України знищили 27 повітряних цілей. У зв'язку зі значними втратами окупанти розглядають варіант залучення застарілих бомбардувальників Су-24М, що протягом 2005-2018 років були виведені з бойового складу. До слова, за даними штабу, Росія поставляла Китаю літаки Су-35 із 24 одиниць, справними були лише 9, що говорить про низьку ефективність та ненадійність цієї техніки. Найбільша кількість відмов приходилася на бортові системи.
Близько 13 тисяч білорусів погодилися взяти участь у війні проти України. Про це заявив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексій Громов. За його словами, головною мотивацією для білорусів є матеріальна винагорода за участь у повномасштабній війні. Оскільки ніякого ідеологічного фундаменту в діях окупантів немає і ніхто не вірить в денацифікацію. Вздовж державного кордону України розгорнуто та виконує завдання в прикордонних з Україною районах 6 батальйонів Збройних сил Республіки Білорусь. Загалом, за наявними даними, Росія продовжує втягувати Білорусь в повномасштабну війну проти України. За попередніми даними, до 13 тисяч осіб з числа діючих і колишніх військовослужбовців підрозділів Білоруських сил спеціальних операцій, а також ОМОНа, підписали згоду на участь в війні проти України. Росія готує нову хвилю примусової мобілізації на тимчасово окупованих територіях Луганської області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. За їхніми даними, найближчим часом до російської армії планують доєднати іще 8 тисяч мешканців ОРЛО. Окупанти мають на меті доукомплектувати підрозділи мобілізаційного резерву 2-го армійського корпусу. Зупинити російського агресора, стабілізувати лінію фронту та підготуватися до контрнаступальної операції. Міністр оборони України Олексій Резніков назвав 3 кроки до деокупації території України. За словами міністра, лінія фронту становить понад 2,5 тисяч кілометрів, і активні бойові дії проходять на протяжності в 1300 кілометрів. Олексій Резніков також зазначив, що Росія є небезпечним противником, який не поважає правила і має величезні ресурси. При цьому РФ погрожує своїм опонентам та підіймає ставки. Однак зараз все більше у світі починають розуміти, що слова Росії і домовленість з нею не варті паперу, на якому вони написані, зазначив Резніков. Сейм Латвії визнав Росію державою-спонсором тероризму. Там затвердили заяву щодо цілеспрямованих військових атак проти мирного населення в Україні, визнавши насильство РФ проти цивільних тероризмом, а Росію – державою-спонсором. Також у заяві парламенту міститься заклик до країн ЄС негайно призупинити видачу туристичних і в'їзних віз громадянам Росії та Білорусі. Зараз Росія застосувала таку ж безжалісну, аморальну та незаконну тактику в Україні, оскільки вона використовує неточну та міжнародно заборонену зброю та боєприпаси і з непропорційною жорстокістю завдає ударів по цивільних особах та громадських місцях, підкреслив Ріхард Сколс, голова Комітету закордонних справ Латвійського парламенту. Він додав, щоб досягти цілей своєї незаконної агресивної війни, Росія прагне залякати і деморалізувати український народ і збройні сили, паралізувати функціонування держави, щоб окупувати Україну. Для громадян Росії в'їзд заборонений. Уряд Естонії вирішив не пускати росіян на територію країни із виданими Естонією шенгенськими візами. Таке рішення набуде чинності через тиждень, утім є декілька винятків. Зокрема, в'їзд дозволять співробітникам дипломатичних представництв в Естонії та членам їхніх сімей. Особам, що займаються міжнародними вантажними та пасажирськими перевезеннями. Людям, які мають право вільного пересування згідно із законодавством Європейського Союзу. А також тим, чиї родичі мають естонське громадянство або дозвіл на постійне проживання. Зрештою, як зазначили в уряді, нові правила не діють, якщо віза була видана іншою країною Європейського Союзу. Обов'язкова евакуація буде не лише з Донеччини. Міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук прогнозує поширення вимоги щодо евакуації з Донеччини на інші регіони України. Зокрема, частина міст і селищ у Запорізькій, Херсонській, Харківській областях може залишитися без опалення та електроенергії. За її словами, нині ситуація погіршується, а з початком осінньо-зимового опалювального періоду буде ще складніше. Нагадаю, що за 11 днів обов'язкової евакуації із Донецької області вдалося вивести вже понад 3900 осіб. Ми розуміємо, що робить ворог, і прогнозуємо, що його зусилля вивести з ладу теплоцентралі, ті джерела постачання енергії, які вкрай необхідні і є критичними для міст і регіонів, будуть, ймовірно, об'єктами їхніх атак.